Задля зручності та безпеки на дорогах у Івано-Франківську взялися оновлювати дорожню розмітку. За словами посадовців управління транспорту і зв'язку, нині вже проведено 3 тендери на такі послуги. Загалом маркування планують оновити на 86 вулицях, у більшості випадків фарбою, але на 12 шляхах таки з'явиться розмітка холодним пластиком. І ще на 9 такі ж пішохідні переходи. Чиновники пояснюють, зробити це швидше заважала погода. Уже з 22 квітня почали наносити дорожню розмітку, почали з пішохідних переходів фарбою, оскільки погодні умови якби не дуже були сприятливі. Все ж таки пару днів, декілька днів ми знайшли можливість, і підрядник уже почав наносити. Зокрема, нанесено пішохідні переходи по вулиці Стуса. Крім цього, раніше комунальники оновили і розмітку на Франка. Нагадаємо, нещодавно тут змінили правила дорожнього руху, щоб розвантажити цю центральну вулицю. Десь в якійсь мірі ще є проблема з вулицею Мельника при виїзді лівий поворот на Січових Стрільців, але оскільки вулиця Січових Стрільців має малу пропускну здатність автомобілів, тому оптимально вже організовано роботу світлофорного об'єкту. Відповідно, я хочу сказати, що досить непогано вийшла робота даного об'єкту. Загалом на оновлення розмітки цього року у міському бюджеті передбачено 5 мільйонів гривень. Втім, цього замало. Додаткова потреба у коштах складає ще 1 мільйон гривень. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.